Бібліотечне літо 1 червня стартувало у Хмельницькій тергромаді. Щороку під час літніх канікул у книгозбірнях централізованої бібліотечної системи влаштовують цікаві заходи для дітвори. Цьогоріч на них запрошуватимуть не лише хмельничан, а й маленьких. Гостей нашого міста, крім того, завдяки участі у проєкті долучити до роботи із дітьми та молоддю мають можливість і вимушених переселенців. Саме таких наразі і шукають у проєкт. Більше про все це говоримо далі в ефірі програми Вічна Віч. Вітаю вас і представляю гостей нашої студії. Це заступниця директорки централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Світлана Сінькова, а також фасилітаторка Анна Миронова. Вітаю вас! Вітаю, вітаємо навзаємо. Світлана, не так давно ми з вами вже зустрічалися в цій студії. і, Власне тоді також згадували про цей проєкт, завдяки якому маєте нагоду залучити на роботу бібліотеку вимушених переселенців. Давайте нагадаємо про нього. Так є такий проєкт, дуже актуальний, має назву «Вільнохаб». Він покликаний на вимоги сьогодення і створений програмою Мріємо та діємо. Ця програма реалізовується і впроваджується в Україні. Радою наукових досліджень та обмінів «Айрекс» за фінансової підтримки Агентства США в Україні і з міжнародного розвитку та за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Власне, ця ініціатива і була спрямована для роботи саме в бібліотеках, mm -hmm. тому що в бібліотеках є можливість створити центри, такі безпечні центри для підтримки саме дітей та молоді, внутрішньо переміщених осіб. Власне, в нас вже є такий досвід тільки спочатку воєнних дій ми розпочали таку роботу. Ми забезпечували інформаційну підтримку для людей-переселенців, і, власне, потім нам трапився цей проект, і ми взяли у ньому участь. Mm -hmm. Ось. Крім того, що ми проводимо заходи з дітьми та молоддю, ми ще маємо можливість залучити до співпраці і для самої роботи оплачуваної роботи внутрішньо осіб. Є певні умови для людей, які власне можуть працювати в цьому проекті. Це молодь від 18 до 35 років. Ось які мають досвід роботи з дітьми та Угу. І наразі ми і ще маємо таку можливість взяти залучити ще людей. Тому якщо хтось має таке бажання і відчуває в собі такі таланти і сили, ми з задоволенням будемо раді прийняти в свою команду таких людей. Ну вже кілька людей у вас працює, так так, у нас вже працюють такі люди в центральній бібліотеці. Це Аня сьогодні у uh -huh. нас працює, в нас Запоріжжя і Лара з Києва, в інших бібліотеках працюють та ж київлянки І в одній дитячій бібліотеці працювала з Вугледара з Донецької області. ось, В цьому проєкті працювало наших протягом двох місяців дії проєкту працювало три наші бібліотеки, які були відібрані методом відбору серед 24 бібліотек українських. ось, ну і Продовжуємо цю роботу. Власне, ми чекаємо. зараз далі трішки ще поговоримо про mm -hmm. проєкт. а Поки що познайомимося з Анною. Розкажіть, будь ласка, як давно в Хмельницькому і як так сталося, що долучились до роботи в бібліотеці? Я в Хмельницький переїхала в березні місяці. Власне, я переїхала з дуже такими е, розгубленими емоціями, не розуміючи, чим мені займатися далі, бо дуже не хотілося просто сидіти в квартирі, розуміючи про те, що багато чого відбувається, читаючи постійно новини, так мені хотілося знайти те, де я зможу допомагати, де я зможу бути корисною. Іти на роботу, яка не буде пов'язана з моєю професією, мені не дуже хотілося, тому я вирішила. Надіслати такий меседж у всесвіт і дозволити йому подіяти на моє бажання. А поки я чекала, я сіла, і почала вишивати. І, от вишивала я цей місяць, вишивала, вишивала. І знаєте, в якийсь день мені здається, що це було таке проведіння, бо було досить прохолодно. І тут вийшло сонечко, воно так мене пригріло. Я думаю, боже, як класно! Мабуть, зараз має щось відбутися. І раптом приходить в телеграм-канал Хмельницької міської ради оголошення про те, що бібліотеки шукають молодь, яка зможе працювати з переселенцями. Угу. Я думаю, то реально був знак. Мені треба туди телефонувати, і я зазвичай я така людина, що я е, взважую щось, починаю думати тут. Вирішила телефонувати терміново, подзвонила. Думаю, мало того, що я подзвонила. Зараз я, мабуть, ще й піду в ту бібліотеку і подивлюсь, що там відбувається. І я вам так скажу, не даремно я це зробила, бо з перших кроків, як я зайшла в бібліотеку, по-перше, я вже побачила, що там вже працюють діти. Відчула те, що моя допомога дуже потрібна. Е, бо дітей було на той момент багато. Е, Бібліотекарі не справлялися. Я це точно побачила про те, що вони такі були раді мене зустріти. І якщо чесно, це був як ковток свіжого повітря, бо я зрозуміла, що я можу вийти зі своєї квартири, можу спілкуватися з людьми, з дітьми, які потребують так само мого спілкування, як і я їхнього колективу. Зараз з огляду на що формуєте для них таку програму заходів, чи враховуєте і запити і від них, і від батьків. Ну, Взагалі, як сказала пані Світлана, ми співпрацюємо з Айрексом, який надсилає нам дуже багато матеріалів і методичних, і практичних, тому ми часто використовуємо саме їхні матеріали для наших заходів, але обов'язково враховуємо і побажання дітей та дорослих. От, наприклад, у нас діє майже щотижня мовний клуб з англійською мовою, куди залюбки ходять молодь батьки наших дітей. так? І от на цьому тижні, на жаль, ми не встигли це зробити, бо був день захисту дітей. і ми побачили зворотній зв'язок від батьків, які запитали, як це так, де ж ді подівся наш мовний клуб. Mm -hmm. Це по-перше, по-друге, діти до нас також досить часто підходять і висловлюють свої прямі бажання. Наприклад, у нас є Дамір хлопчик, який дуже полюбляє ігротеку, тому він стабільно щотижня підходить до мене і запитує, чи побудували ви вже плани на цей тиждень, а чи буде в нас ігротека? А ви пам'ятаєте про те, що я можу підійти до вас і також вам принести на столк і мені подобається? Тому ми завжди... Дослухаємося до наших відвідувачів і будуємо програму так, щоб їм було і корисно, і цікаво, і щоб вони розуміли, що вони приходять до нас в те місце, де їх чують. Ну я так розумію, і для вас ця робота є таким своєрідним розвантаженням. А яку ще енергетику, і, можливо, ідеї для вас підказують дітей? Можливо, вони вас якось змінили, діти. Е, ви знаєте, як я кажу про те, що як, наприклад, лікар, коли він приходить лікувати, він лікує себе. Першочергово, так він повинен mm -hmm. розуміти, як це робити, коли він це пережив на собі. От так само я, коли я йду в бібліотеку, я розумію, що я виліковуюсь сама, бо всі ми є постраждалими від тих ситуацій, які відбуваються. А наприклад, за статистикою, вже відома ця статистика, що 75% дітей вони вже є постраждалими від воєнних дій, навіть не враховуючи те, що діти не перебували в зонах бойових дій, так вони постійно знаходяться в цьому інформаційному mm -hmm. просторі, вони чують і бачать це те, що відбувається. І тому, коли ми всі переходимо в наш вільнохаб, в наш мистецький простір, так ми як поринаємо в іншу атмосферу. У нас там атмосфера веселощів, добра, якогось розвитку. І мені здається, що це якраз те місце, де ми можемо відпочити думками, відновитися. І так само, от через обійми дітей я відчуваю, що я потрібна. А що більше треба людині для щастя, ніж розуміти, що ти потрібна і тебе хочуть бачити. Чити і тебе цінують на цьому місці. Супер, дякую вам. Світлана. Ви вже анонсували, що проєкт має продовження. Чи змістились в ньому якось акценти на роботу? І, власне, скільки людей ще шукаєте і куди можна звертатися? Так, проект продовжується. Ми раді тому, що проект продовжується ще до осінні, і ми uh -huh. маємо змогу допомагати людям. Маємо ще зараз можливість влаштувати на роботу декількох людей. І звертатися можна до нас в центральну бібліотеку. Власне, ми поговоримо, скеруємо, куди можна їм піти. Це бібліотека на вулиці. Тернопільська бібліотека для дітей. Тернопільська, 32. Ось, і туди потрібні ще фасилітатори. Ось і працювати щоб з дітьми, з молоддю. Власне. Можна підійти в центр міста, Центральна публічна бібліотека, вулиця Подільська, 78. Ми там розкажемо всі умови і зустрінемо людину, поговоримо, уточнимо деякі моменти, налаштуємо, змотивуємо, якщо ще не вмотивовані, і будемо працювати. Угу. На початку програми я анонсувала, що почалося вже бібліотечне літо. Це такий захід традиційний. Щороку ви вигадуєте багато активностей в різних негозбірнях. Що цього року буде з огляду на те, що мабуть і діток буде більше через те, що багато вимушених переселенців у нашому місті? Так, це таке традиційне свято. 1 червня ми щороку відкриваємо літні бібліотечні майданчики і бібліотечне літо. Що відбулося вчора? Було безліч у нас цікавих заходів у всій міській громаді, тому що всі в кожній бібліотеці було якраз відкриття цього бібліотечного літа. Власне, заходів буде дуже багато різних. Це і майстер-класи, це і зустрічі. Вже заплановані зустрічі з письменниками, голосні mm -hmm. читання. А родзинкою цього року буде те, що в одній бібліотеці, бібліотеці філій для дітей, центральній бібліотеці філій для дітей по проспекту Миру 76 2 відкривається літній бібліотечний табір. Це новинка, Ось. такого ще не було. Так, так, такого ще не було. Це вперше ми зазвичай працювали з пришкільними таборами, а в цьому році ми відкриваємо такий, такий свій бібліотечний простір, такий табір. Потрапити вже от з вчорашнього дня почався набір у цей табір. Тобто батькам треба звернутися у бібліотеку і власне дати свою згоду на те, що бібліотека виявити своє бажання, і дати згоду на те, що дитина буде відвідувати бібліотеку в цей бібліотечний табір. Туди можуть приходити діти другий-п'ятий клас, тобто це 7-10 років. Mm -hmm. Табір буде працювати з 10 до 14 години щодня, ну крім вихідних, звісно. Є певні умови, дитина має бути здоровою, з собою мати змінне взуття, і, і ну, якесь печиво, можливо, фрукти, бо чай, і така бібліотека забезпечить завжди. Uh -huh. Ось. І хто має таке бажання, щоб дитини було цікаве, змістовне, творче, таке, таке літо, то ми запрошуємо, чекаємо у бібліотеці. Це можуть бути і хмельничани, і звичайно ж дітки-переселенці. Ну, хмельничанам нашим можливо є де все ж таки є бабусі, дідусі, є якісь е, такі заняття. А літкам-переселенцям це дуже важливо. Тому чекаємо в своїх бібліотеках і з задоволенням будемо організовувати таке творче, цікаве активне літо для дітей. Це буде якось позмінно, чи це буде ціле літо? Цей табір поки що, знаєте, поки що ми стартуємо. Uh -huh. От 6 червня, з наступного понеділка, ми стартуємо. Починається табір, робота табіру. Поки що ми спланували цю роботу на місяць, ну а там будемо бачити, як будуть запити наших відвідувачів. Uh -huh. Як ви помічаєте, і по минулих роках, і зараз, коли багато діток-переселенців приходять в бібліотеки, чи ось такі заходи і відвідування бібліотек стимулюють їх читати. Так, ви знаєте, і стимулюють читати, тому що це основна робота бібліотеки, і ми мотивуємо дітей до читання. Яскраві сучасні книги завжди привертають увагу дітей, особливо uh -huh. дітей, підлітків. А в нас вони є в наших бібліотеках, і будь-який захід, який би не відбувався в бібліотеці, чи то майстер-клас, чи то зустріч, чи то будь-які активності, чи музичне якесь навчання, воно все ж таки починається з книги. Це обов'язково підготовлена якась підбірка книг на дану тематику. Навіть якщо це майстер-клас і дітки щось роблять руками, бібліотекарки готують їм підбірку літератури, де можна було б знайти що з цих ем, інформацій, що з цих матеріалів, з якими вони сьогодні працюють, можна зробити ще. Угу. Яку книжку для цього треба взяти? Можливо, якусь ще художню книгу, в якій щось розповідається, якісь події з дитиною їм подібною. Ну, ось таке діти читають, і приємно те, що діти тепер читають, вони знають сучасних українських авторів, вони їх запитують. І ви знаєте, що ми замітили, що діти стали більше звертати увагу на книги з історичної тематики, з історичним таким спрямуванням. Оце Ну, звичайно, Це, власне, хотіла запитати, тому що минулого разу ми говорили, що в читачів в дорослих змінились трішки уподобання, відколи вже така повномасштабна війна. А в діток теж трішки змінились. Так, Проходить. ну от уявляєте собі, що mm -hmm. теж змінилося. Вони читають сучасних українських авторів. Вони навіть вже приходять діти з списками літератури, яку рекомендують на літо, і з того з того списку ми ж їм не нав'язуємо читання, але ми їм пропонуємо і. Але з того переліку вони обирають собі те, що вони би хотіли мати. Це Сашко Дерманський, це Андрій Кокатюха, це Ірина Мацько, це сучасні автори, які пишуть саме на таких історичних, на історичних подіях. Тому діти, от, саме ці книги, ну не тільки цих, це тільки трьох я назвала, але діти читають, і це, і це приємно. Тому що, по-перше, читання розвантажує, читання відволікає. І як, ну, а літературних Ми, новинок вистачає в бібліотеку? Так літературних новинок вистачає. Ми в минулому році отримали досить книг нових. Ма нам дуже добре, що нам забезпечені. Ми літературою міська рада в нас в цьому питанні підтримує. Ось в цьому році ще не було, але в нас є багато подарованих книг, які читачі просто дарують. Не розуміють, що чому книга має просто пилитися дома, якщо вона може принести користь у бібліотеці і нею може зацікавитись інша дитина або доросла. Ви uh -huh. знаєте, мені дуже подобається спостерігати за категорією найменших читачів, яких поки складно доєднати, долучити до читання, бо вони настільки звикли спілкуватися з гаджетами, uh -huh. так що їм треба знайти якусь саме цікавинку для того, щоб вони перейшли від гаджету до книги. От Мені подобається, що в цій бібліотеці тут є і сучасні комікси, той самий спайдермен, які діти заходять і кажуть, вау, це те, що я бачив в планшеті. Тут я можу зараз відкрити надруковану книгу побачити. Тому, власне, коли до нас приходять найменші читачі, я їх саме до цих книг підводжу, або там до фантастичних звірів, щоб вони розуміли, що їхній світ, в якому вони звикли на, на сьогодні існувати, він може бути також перенесений в книги. І саме з цих книг вони потім зрозуміють, що можна. Віднайти ще цікавіше книг, ще цікавіший світ в інших книгах. Ну, ви знаходите підхід до різних читачів, я так розумію, навіть найвибагливіших. Так, ну а як робити? По-іншому ми не вміємо. Угу. Світлана, також минулого разу ми анонсували старт ще одного проєкту бібліотеці. Він спрямований на інформаційну і кібербезпеку. Наразі, я так розумію, він ще триває, чи активно долучаються, і чи ще можна долучитися? Так, проект цікавий. Проект дуже актуальний. І що ми побачили по кількості відвідувачів, які мають бажання відвідати ці тренінги? Він ну суперактуальний просто на даний момент. І ця тема інформаційна та кібербезпека цікавить багатьох людей. Проєкт триває, вже, вже пройшли навчання 23 людини, 88 всього зареєстрованих при першому, перших умовах потрібно було навчити 50 людей. Але вже ми маємо 88 таких людей, заявлених, які мають бажання навчатися. Ось і 23 вже отримали свої, отримали знання і отримали сертифікати про те, що вони прослухали цей, прослухали цей курс. Скажу вам, що ще, ще буде два тижні. От зараз третій тиждень відбувається, третій тиждень навчання, ще буде два тижні навчання, тому заохочуємо всіх хто ще має бажання. Зараз навчається, от в даний момент навчається 17 чоловік група. Така, досить велика. Причому хочу сказати, що це не просто лекційні такі матеріали, це така комунікація тренера з, з учасниками. І до цього проєкту долучаються різні абсолютно люди з різних областей України. Це і Луганськ, і Донецьк, і Херсон, і Запоріжжя, і з Київської області, і з Львівської області, тому що наша бібліотека одна з п'ятьох бібліотек, яка була обрана для роботи у цьому проєкті. Навіть є люди, які в даний момент знаходяться за кордоном і знайшли цю інформацію, і теж проходили з нами навчання. Цей формат онлайн якраз дозволяє. Так, це. формат онлайн він легкий, він зручний вже протестований в використанні. Нашими всіма подіями і умовами, ось тому запрошуємо. Цікава дуже інформація. Різні теми висвітлюються: це і фінансова безпека, це і кібербезпека в соцмережах, це і інформаційна безпека, тому і медіаграмотність. Тому дуже дуже цікавий курс. Запрошуємо. Ще є час. Підключайтеся, будемо раді. А ще раз ще я хочу наголосити на тому, що офлайн-курс також і кібербезпеки і медіаграмотності протягом літа ми будемо втілювати саме в проєкті Вільнохаб, тобто uh -huh. можна переселенцям, жителям міста приходити і займатися з нами наживо, розвивати медіаграмотність, і також і дітям, і підліткам, uh -huh. і молоді. На цьому ми акцентуємо увагу про те, що ми будемо співпрацювати з різними верствами Населення буде дуже цікаво. Запрошуємо всіх. Це буде в центральній бібліотеці уже так очно, так, так, так. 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 Uh -huh. Ну, власне, останнє було моє питання. Ви мене випередили, Чи для діток плануєте щось по медіаграмотності інформаційній безпеці? Тому що дійсно дуже важливо і цікаво саме зараз. У Нас є багато розробок, uh -huh. так і тому ми плануємо ці заходи. Власне, ось на днях у нас має відбуватися медіаграмотність для підлітків і для дорослих. Uh -huh. Обов'язково ми це будемо проводити і для дітей. Так, ну а для дітей це більше в такій ігровій формі, а для дорослих це більше таке у вигляді тренінгів. Uh -huh. Ось вони просто щоб ми побачили, що батьки приводять своїх діток і. Ну, кудись кудись тікають потім, кудись прилаштовують свої, якісь вирішують свої е, справи. Потім ми їм запропонували такі, такі навчання. Ми проводили вже таку настільну гру для дорослих 365 градусів за шкалою медіаграмотності. Побачили, що це питання заходить. Батьки з задоволенням мамочки грали протягом двох годин, дискутували, обирали, вгадували, хто ж є яким джерелом інформації. Це було так дуже активно. Тому будемо продовжувати в цьому питанні далі працювати. Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую, що завітали в гості за таку інформацію, якою поділились. Думаю, вона буде корисною для наших глядачів і знайдеться і той, хто захоче на роботу, ну і звичайно, ті, хто будуть долучатись до заходів. Дякую. нашим глядачам. Нагадаю, ми дивились програму Віч віч. Дякуємо, що були із нами, і до наступних зустрічей.